Dear guests, welcome to our eighth seminar of our series, Historians and the War, Rethinking the Future. This time organized together with the History Faculty of the Ukrainian Catholic University in Lviv. First, a small technical announcement. Today's seminar will last about 2 hours. We have many panelists today, but we will try to have enough time at the end for questions. So if you have any questions for our panelists, feel free to write them down into the chat. As always, this seminar will be recorded and later be published on the YouTube channel of the German-Ukrainian Historians Commission. I will post the link to the channel and our partner institutions into the chat during the seminar. The languages of today's discussion will be Ukrainian, English, and Polish. There is the option of simultaneous translation. If you want to hear the translation, please click on the icon with the globe at the right bottom of the screen. Thank you for your patience. Now I would like to give the floor to Jaroslav Rycak. Дуже дякую, пане Георгію. Я маю честь і приємність розпочати наш семінар. Скажу, що цей семінар виник ініціатива істориків українських і німецьких, доєдналися історики з Північної Америки, головним чином з Канади. І зараз цей семінар проходить під егідою трьох інституцій. Це німецько-українська історична комісія, це Канадський інститут українських студій Альбертського університету та журналу «Україна Модерна». Від початку цього семінару ми вже провели 7 засідань. Перші засідання були з професором Маргарет Макмілем. Ми гостювали також Тімоті Снайдера, Ларі Вулфа, багатьох відомих істориків з України, з Німеччини, з Польщі, з Америки, з Канади, зі всього світу. І матеріали цього семінару будуть розміщені на сайті нашої німецько-української комісії, а також на сайті нашого журналу «Україна Модерна». Я запрошую вас до активної участі у семінарі і зараз передаю слово професору Олександру Зайцеву, який організував цей семінар. Прошу, Олександре. Дякую, Ярославе. Справді, я маю честь і приємність бути модератором сьогоднішнього нашого круглого столу або семінару. І дозвольте розпочати з представлення його учасників. Шановні учасники, даруйте, я не буду перелічувати всі ваші титули і регалії, якими ви увінчені, тому що тоді в нас точно не лишиться часу в кінці на запитання. Їх у вас багато, і лише коротко, в порядку українського алфавіту, представлю сьогоднішніх наших спікерів. Розпочинає Ярослав Грицак. Всім нам відомий професор Українського католицького університету, без перебільшення можу сказати, сьогодні один з найавторитетніших істориків в Україні і в сфері академічної історії, в сфері публічної історії. Ярослав – автор кільканадцяти книг, серед них наукові монографії, збірники есеїв, синтези української історії. От, зокрема, остання велика книга Ярослава називається «Подолати минуле. Глобальна історія України». Ну, як показали останні 7 місяців, подолати минуле виявилося ще важче, ніж ми уявляли собі раніше, але долати треба. Ну і одна із сфер зацікавлення Ярослава – це історична пам'ять, примирення історичної пам'яті різних націй, хоча, напевно, сьогодні про примирення нам говорити не доведеться. Наступний наш учасник – Сергій Пахоменко. Сергій Пахоменко родом з Маріуполя і майже все життя до останнього часу прожив у Маріуполі. Він у нас значиться в афіші як представник Латвійського університету, університету Джорджа Вашингтона, але ще донедавна основним місцем роботи Сергія Пахоменка був Маріупольський державний університет. І до сьогоднішнього дня Сергій там працює, але вже не як за основним місцем роботи. Як ви знаєте, Маріупольський державний університет переїхав і перебуває на сьогоднішній день в евакуації. Сергій Пахоменко є автором цілого ряду публікацій. Він починав як історик культурного та громадського життя греків України і є співавтором монографії з цього приводу. Але останні десь приблизно 10 років Сергій Пахоменко опублікував цілу низку статей, які стосуються історичної пам'яті, зловживання історичною пам'яттю в інформаційній війні Росії проти України, російської історичної пропаганди щодо своїх сусідів. Тому, пане Сергію, сьогодні для нас ваша думка буде цінна і як мешканця окупованого Маріуполя, і як фахівця з тих проблем, які ми сьогодні будемо обговорювати.
Наступний наш учасник – Томаш Стриєк, мій давній добрий приятель. Дуже радий тебе бачити, Томаше, серед нас. Томаш Стриєк є габілітованим доктором з гуманітарних наук і науковим співробітником Інституту політичних досліджень Польської академії наук. Він теж автор кільканадцяти монографій. Мені особливо близька його монографія «Українська національна ідея міжвоєнного періоду», але пізніше основні праці Томаша Стрияка стосувалися інтерпретації національної історії різних націй України, Сербії і Хорватії, ну і ціла низка статей і есеїв Стрияка перекладена українською мовою за редакцією нашого колеги з Українського католицького університету Володимира Склокіна, так що запрошую читати. Тобто теж Томаш Стриєк є спеціаліст якраз по тих проблемах, це історична пам'ять в Росії, в Україні, в інших країнах Східної Європи, які сьогодні нас цікавить, і історична політика. Наступний наш учасник – Денис Шаталов. Денис Шаталов родом із Кривого Рогу. Денис Шаталов у 2016 році захистив дисертацію «Українське козацтво у суспільній думці другої половини 18-го, першої половини 19-го століття». І більшість наукових публікацій Дениса Шаталова стосується якраз козацтва півдня України і уявлень, суспільних уявлень про козацтво, зокрема і російських уявлень про козацтво. Також Денис Шаталов має ряд публікацій з історії Голокосту. Кілька років Денис Шаталов працював у музеї «Єврейська історична пам'ять і Голокост». Здається, так він називається, так, Денис? Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні у Дніпрі. Але останнім часом Денис Шаталов, тепер ми його представляємо як «Призма Україна Фелов». Він розпочинає своє наукове стажування в Берліні. Ну і останній, last but not least, це професор Мартін Шульце-Весель, професор історії Східної Європи в Мюнхенському університеті Людвіга Максиміліана. Мені здається, професор Шульце-Весель, от якщо говорити про російську історію, він має до неї найбільший стосунок з усіх нас. Він навіть вчився деякий час у Москві, вивчав там історію. І серед його численних публікацій є такі, як «Революція і релігійне дисидентство», де йдеться про релігійне дисидентство в Росії і на богемських землях Габсбурзької монархії, російський погляд на Прусію у зв'язку з польським питанням. Він також є редактором книги про євреїв і мусульман в Російській імперії. Питання історичної політики також цікавлять Мартіна Шульце-Веселя. Ну і що цікаво, в російській Вікіпедії спеціально виділено в статті про Шульце-Веселя його цитату, де він наголошує на тому, що справа не тільки в Путіна, справа в культурному контексті Росії. Я сподіваюся, що Мартін Шульце-Весель цю тему сьогодні зачепить. Такі наші сьогодні учасники. Ну і я, Олександр Зайцев, професор Українського католицького університету, буду модерувати сьогоднішнє зібрання. Я попросив ще перед семінаром наших учасників відповісти на такі питання. Ну, всі ми знаємо, що вторгненню Росії в Україну передували історичні опуси Путіна та його пропагандистів, не тільки передували, і далі вони тривають. Я впевнений, що завтра ми почуємо чергову історичну промову Путіна з приводу підписання договорів з новоприєднаними так званими територіями. Отже, питання моє перше таке. Чому Путін, обґрунтовуючи агресивну політику щодо України, постійно апелює до історії? Наступне. Дуже сумнівно, що Путін сам сформулював тези своїх виступів на історичні теми. На чиї праці він спирався? Яку роль у формуванні історичної політики щодо України відіграють російські історики? Далі. Як образ української історії, створений російською історичною політикою, впливає на громадську думку в Росії, Україні і світі? Як він впливає на позицію західних політиків? І нарешті, чи була релевантною та ефективною українська історична контрпропаганда? І що ми, на вашу думку, можемо протиставити політичному зловживанню історії? Ясна річ, що, шановні колеги, я не очікую, що ви у своїх виступах охопите всі ці питання. Ви можете обирати ті, які вам найбільш цікаві, або додавати свої на свій розсуд, але, безперечно, в рамках
загальної теми нашого круглого столу. І після цього мого короткого вступу я із задоволенням запрошую... ще нагадаю, що ми матимемо два раунди ваших виступів, в кожному з яких ви матимете по 7 хвилин. І оскільки вас багато, то уклінно прошу дотримуватися цього регламенту. Ви можете в другому раунді як далі розвивати свою аргументацію, так і відповідати на аргументи інших учасників дискусії. А в третій частині дискусії ми спробуємо відповісти на питання, які прийдуть від аудиторії. І тепер я вже з задоволенням запрошую до слова професора Ярослава Грицака. Дякую дуже. Отже, питання, коли Путін зацікавився Україною, відповідно українською історією. Зараз, після початку війни, багато людей з його оточення почали говорити. І серед тим, що вони говорять, не знаю, наскільки це можна вірити цим інформаціям, це вже усна інформація, але принаймні можу виділити. Отже, перше твердження, що Путін не цікавився Україною до 2001 року. Зацікавлення України у нього виникло не з історії, а Україною як перефокусування з дальших питань, з питань НАТО, Європи на так зване ближнє зарубіжжя було пов'язано з приходом на посаду голови адміністрації такого Волошина, якого ви, може, знаєте, напевно, і, власне, Волошин переконав Путіна, що інтереси Росії в першу чергу управляють з найближчим зарубіжжям і в першу чергу з Україною. В цьому ж році був візит Путіна, це був рік України, Росії в Україні, був візит Путіна до Києва, потім до Криму. Візит досить історичний, тому що візит був приурочений до святкування чергової річниці хрещення Русі. Це було на запрошення Кучми. Путін перший раз був в Києві, він відвідав всі храми. Його дуже вразило з того, що розповідають велич київських храмів, зокрема Софіївського храму. А потім він був в Криму на відкритті собору Володимира Великого, що також дало йому думку, що має якесь пов'язання між ним, який двічі Володимир, і цей Володимир. Тобто це дозволило для нього певну атмосферу. Це те, що переказує Андрій Іларіонов. І саме в цьому контексті, коли Волошин звернув увагу на те, що ключові питання України, сталося це переформатування, яке потім вилилося в відомий конфлікт навколо острова Тузла 2003 року, якщо пам'ятаєте. Це була перша проба, вона була свідома проба. Деталі, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, щоб мати більше деталей, на інтерв'ю Юлії Латиніної і Андрія Іларіонова 4 червня цього року, де Іларіонов розповідає дуже детально, 2 години, деталі за деталі. Коли Путін починає включати історію в цей контекст, 2003 рік, знову ж таки, виглядає, що це ідея на час Іларіонова. Отже, Путін вважає, що Росія має права на цю територію, і щоб витримати права на цю територію, йому дуже важливо показати було, радше не йому, йому підказали, показати, що Росія має старші права, ніж Київ. І тоді в його оточенні почали розробляти проєкт, який називався умовно Ладога. Оскільки за повістю минулих літ розповідається, що Рюрикович і Рюрик, його брати, перші пішли в сили на Ладозі, і Ладога була перша столиця, аніж Київ. Дуже важливо було, щоб показати, що перед тим, як виник Київ, була перша столиця Ладога. Була організована спеціальна поїздка Путіна, який приїхав на своїй особистій яхті. До речі, ця приїздка була обставлена цілком в категоріях картини Реріха «Приїзд варяг», що було дуже символічно. Путін брав участь в розкопках місцевих, відвідав місцевий монастир і, пробувши там декілька годин, сказав сакраментальну фразу «Це не Київ». Тобто його ідея була, що Ладога за своїм розміром, величчю, нічого над рівня Київ, головним об'єктом експансії має бути Київ. Отже, як вважає Іларіонов, що саме тоді оформляється ідея якби історичної атаки, тобто агресії на Україну, але використовуючи головний аргумент історію Русь, Київську Русь. Причому дуже важливо, Путіну йшлося не про Причорноморське узбережжя, не про Донецьк, не про так звану Новоросію, а саме про Київ. Це є центр його, воно кажучи, уваги. Самий план мілітарної агресії проти України був розроблений у 2008 році.
зразу після Грузинської війни. Цей план, не знаю, українською мовою, ликт, тобто він просочився в один із досить маргінальних італійських журналів геополітичних, він називається «Лімес», але був продрукований в Україні, продрукував його ніхто інший, як Володимир Горбулін, секретар Ради безпеки. Це була стаття в «Дзеркалі тижня» під такою назвою, яка багато що говорить. Північний сусід визначився, що робити нам. Де Горбулін дуже детально описав мілітарний план, власне військовий план, що очікує найближчі часи Україну. Цей план видавався таким тоді фантастичним, що нікому цього не повірив, але це був той плинний план, який реалізувався в 2014 році. Ну, скажімо так, оскільки я цей час, на час Майдану працював у штабі Порошенка, то я можу з відповідальністю сказати, що ми про цей план знали вже в січні, і ми вважали, що це єдиний реальний план, і ми вже всі розуміли, що справжньою загрозою для України не є Янукович, а є Путін, і що ми маємо тільки час до закінчення Олімпіади, поки не розпочнеться саме ця реалізація цього плану. Тобто це такі якби стадії того, що було. Я не кажу, що війна була неуникнена, але дуже до цього вже йшло. Дуже важливо, що ці плани мілітарної агресії щодо України розроблялися незалежно від того, чи Україна йде в НАТО, чи не йде в НАТО. Йшлося дуже важливо про те, що Росія має право на цю територію. В якій формі залишився від того, які кроки буде робити. Тепер, що читає Путін? Знову ж таки, про це вже зараз багато пишуть. Путін почав читати історію під час ковіду, коли перебував в ізоляції. Читає дуже багато і дуже погано. Він не читає наукових праць. Це переважно праці популярні. Як хтось сказав, здається, Глеб Павловський сказав, що Путін ніколи не читав так багато і так погано, як читає зараз. Це праці, які, можна сказати, радше художня література і щось на зразок, знаєте, такої поганої популістичної літератури. І що припускає Павловський, майже достовірно питає, що найбільше враження справило на Путіна, що інше, як праця Суворова «Ледокол». Саме там він дістав цю ідею превентивної атаки. Декількох інтерв'ю і приватних розмовах він зрозумів і сказав, що, власне, це була помилка Сталіна, і з того можна спілкуватися. Чи Путін щось знає про історію? Як переконують ті, що його знають, особливо Леонід Невзлін, що Путін є великий самучка, тобто, мовно кажучи, він є неук. Путін не має знань глибоких в будь-якій дисципліні, зокрема в Україні. Є досить цікаві спогади, але замітка російського режисера Орнянського родом з Києва. І виявляється, він підловив колись Путіна на незнанні історії просто тому, що Путін неправильно розставляв назви. Назви держав. Скажімо, він ніколи не змовляє Річ Посполітає, а Річ Посполітає. Ну, мабуть, знаєте, ці відомі історії, ці історії, коли його учень виправляв. Таке всі інше. Тобто, тут ми не маємо щось таке, що можемо сказати, що Путін якийсь систематичний погляд, щось інше. Він захоплює цю історію останній раз. Останні часи Макрон про це розповідає, яку довгу лекцію йому Путін прочитав про історію кожен раз. Це просто скінчаєте все, що я хотів сказати. Тобто це не є щось, що можна звати про якусь наукові впливи, хоча про певних науковців я можу розповісти, які мали впливи на Путіна, але це вже буде далі. Ти ще матимеш час. Дякую, Ярославе, дуже цікаво, бо я, наприклад, був переконаний, що з моменту розпаду Радянського Союзу Путін був одержимий ідеєю його відновлення, і це було стимулом. А Ярослав вважає, що він до певного часу Україною взагалі не цікавився. Ну, можливо. Тепер я запрошую до слова Сергія Пахоменка. Прошу, пане Сергію. Добрий вечір, колеги. Ще раз дякую за запрошення. Ну, одразу така ремарочка на ваше, скажімо так, зауваження, що ви думали, що Путін цікавився історією з моменту розпаду Союзу. Ну, мені здається, що працюючи на грошових потоках і фінансових в адміністрації Собчака і керуючи зовнішньоекономічним відділом, Путіну було зовсім не до історії, а цікавили більш прагматичні і приземлені речі. Ось. Але згодом
саме за його правління історія стає такою топ-темою у медійно-політичному і суспільному дискурсі. Більш того, історія на кожному етапі от такого трансформації цього кремлівського режиму, вона відігравала таку досить значну роль. І я хочу так от поглянути дещо ретроспективно на те, як оце апелювання до історії або історична політика, вона на кожному етапі вона виконувала певні завдання зміцнення цього режиму, його жорсткішення, його створення певної ідеологічної оболонки і навіть зовнішньополітичної аргументації. І хочу сказати, перш за все, така ідею висловити, що отакі історичні ремарки, історичні пасажі Путіна щодо України – це не є новацією для нього і для російського істеблішмента, тому що я кажу, моя, скажімо так, головна думка, що історія десь зсередини нульових стає частиною у наборі інструментарію, який, за допомогою якого вибудовувався сучасний кремлівський режим в його різних вимірах, ідеологічному перш за все, і навіть внутріполітичному і зовнішньополітичному. Хоча насправді визначити ідеологію кремлівського путінського режиму досить складно, вона така, скажімо так, неуловімая, але все ж таки головний порядок денний цієї ідеології визначають так звані консервативні ідеї і цінності. Консервативні, достатньо, скажімо так, згадати там останні закони, які зміцнювали так звані традиційні цінності, сімейні і проче, і стосовно історичної пам'яті, і риторику Путіна, де він часто звертається до таких міфологем, типу культурний код, генетичний код націй, пам'ять предків, до речі, це висловлювання занесено в Конституцію у поправках 20-го року. І взагалі, скажімо так, якщо так ото, можливо, найбільш, так, не дуже точно, але найбільш із відомих класичних ідеологій цьому режиму відповідає ідеологія консерватизму. Були спроби, як ви пам'ятаєте, створити більш таку структуровану і доктринальну основу цієї ідеології. Пам'ятаєте ідею Суркова про суверенну демократію, яка, як-то ось так не прижилася. Ось. Визначаючи цей режим з ідеологічної точки зору як консервативний, ми маємо відзначити, що консервативні режими, як правило, мають особливо теплі почуття до історії, яка, звісно, в препарованому вигляді постає для них, для державної політики, історія як традиція. Наслідуючи Хоббсбаума, вигадана багато в чому традиція. І ця традиція, звісно, конструюється. В російському випадку це традиція державності і великодержавності, і так званого особливого шляху. І оце така реактивна, і оце таке вихоплення із різних історичних періодів, тих моментів, які працювали на цей наратив, дозволила поєднати у химерному такому синтезі і радянський період, і імперський період, і Сталіна, і релігію, це все відомо. І оця реактивація культу так званої Великої Вітчизняної війни виконала свої завдання. Воно дозволило зміцнити національну ідентичність, побудувати її навколо цього міфу, а через оцю таку, ресталінізацію, ув'язати персону Сталіна і його методи керівництва із сучасним режимом. І це було сприйнято, це зайшло, говорячи сучасним мовою, російському суспільстві, і
навіть оці дещо відірвані від сучасного буття росіян, історичне уявлення, ідеологеми, за допомогою дуже сучасних, передових, яскравих методів пропаганди, вони привели до того, що історія перетворилася уже на сучасний момент в основний інструмент самоідентифікації росіян. Історія. Отже, з точки зору завдання згуртування, мобілізації спільноти, отака інструменталізація історії, вона свою на даний момент, свою, скажімо так, своє завдання виконала. Я маю на увазі і з точки зору національної ідентичності, коли російські окупанти бурятського і якутського походження відчувають свою зверхність перед так званими мобіками з ДНР, говорячи, хто ти такий? Я русський, говорить бурят, я русський, а не ти. Ну, це такий, може, утрирований приклад, який говорить про те, що якби ми там не плекали надії на розвал Росії, як деякі оптимістичні аналітики, на повстання підкорених народів, все-таки хочу сказати, що на основі такої державницької традиції згуртована на даний момент силами пропаганди і режиму російська політична нація, де представники різних народів і етнічностей вважають себе перш за все руським. Дякую, пане Сергію. І я запрошую до слова Томаша Стрияка. Дуже дякую. Дякую за запрошення і дякую про можливість говорити польською мовою. Відповідаючи на питання, яке поставив професор Зайцев, chciałbym zacząć od tego, że no, dlaczego Putin odwołuje się stale do historii w stosunku do Ukrainy? Odpowiedziałbym tak, a do czego właściwie ma się odwołać? Innego. Żadnych innych zasobów, uzasadnienia, zmiany granic, aneksji, terytorium on w zasadzie nie ma. To znaczy stan społeczeństwa ukraińskiego, jego tożsamość, jego przekonania są na tyle odmienne w stosunku do jego oczekiwań, że zostaje wyłącznie kreowanie wyobraźni przeszłości, uzasadnianie z głębokiej przeszłości swojej polityki wobec Ukrainy. Putin oczywiście próbuje sięgać po inne argumenty. Przykładowo przewinął się taki wątek w tym przemówieniu z 21 lutego, że nie odbyło się referendum w momencie rozpadu Związku Sowieckiego i nie dano możliwości ludziom, obywatelom Ukraińskiej Republiki Radzieckiej, następnie niepodległej Ukrainy, wypowiedzieć się, do jakiego państwa chcą należeć, do Ukrainy czy do Rosji. To są, oczywiście próbuje się powoływać na prawo do samostanowienia, na jakąś argumentację prawną, no ale jak my wiemy dobrze, żadnej definicji prawnej narodu, właściwie jest wiele tych definicji, ale żadnej z nich nie jest powiedziane, że to jest wspólnota historyczna, że prawo do tej samostanowienia mają wyłącznie narody historyczne. On faktycznie tak rozumuje i uznaje Ukrainę, Ukraińców za naród niehistoryczny. Chciałbym też powiedzieć tutaj, że wydaje mi się, że w tej polityce historycznej Rosji i samego Putina następuje silna ewolucja, o ile bowiem przez pierwszych kilkanaście lat jego rządów, jego wypowiedzi i jego działania koncentrowały się na II wojnie światowej, o tyle od kilku lat obserwujemy właśnie coraz głębsze wchodzenie w historię Rusi i Rosji, stosunków rosyjsko-ukraińskich i dopiero właściwie te ostatnie dwa lata przynoszą takie no, wielkie wypowiedzi Putina, w których on, jego celem jest uzasadnienie nieistnienia faktycznie, historycznego wywodu, nieistnienia Ukraińców, nieistnienia Ukrainy jako odrębnego kraju, państwa, narodu. I
I tutaj na pewno dużą rolę, bo ja nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, kto pisze te mowy, kogo on w pierwszym rzędzie czyta, kto jest rzeczywistym doradcą wśród historyków rosyjskich. Natomiast mam wrażenie, że no, historiografia rosyjska współczesna w dużej mierze ponosi pewien rodzaj odpowiedzialności za to, co się w Rosji dzieje i jaka jest polityka Putina wobec Ukrainy. No a to dlatego, że no, mamy do czynienia z wybitnymi całkiem reprezentantami międzynarodowo uznanymi, reprezentantami tej nauki historycznej w Rosji, którzy no, no, można powiedzieć, stawiają bardzo, bardzo ograniczone pytania w stosunku do tej polityki historycznej. Co mam na myśli? No, ta przemowa Putina, która była tutaj, jak na pewno Państwo pamiętają, z 12 lipca 2021 roku. To jest taka no, najbardziej obszerna, moim zdaniem, mowa, której on przeprowadził cały wywód postępujący właściwie za rosyjską historiografią, nieistnienia państwa ukraińskiego, braku tradycji państwowych, intrygi polsko-austriackiej jako źródła właściwie odrębnej tożsamości, takiego swoistego prozelityzmu, tak, jaki był jego zdaniem realizowany przez Zachód, cywilizację łacińską na ziemiach Ukrainy i kosztem Rosji i cywilizacji prawosławnej. I wobec tego przemówienia, które no, było całkowitym takim zadeklarowaniem nieuznawania w ogóle Ukraińców i Ukrainy. No, wybitni rosyjscy historycy pytani o to, no, jak rozumieć to przemówienie i tą politykę Putina, powiadali, że to jest w gruncie rzeczy taka deklaracja no, zgody rosyjsko-ukraińskiej. Że to jest taka deklaracja, która no może ma na celu pewne ostrzeżenie, że jeżeli Ukraina będzie budowała wrogą narrację wobec Rosji, to, no to być może, prawda, będzie Rosja musiała na to zareagować. No, tego rodzaju interpretacje, zgodnie z którymi ktoś, kto zaprzecza tożsamości sąsiadów, ale jest to interpretowane jako wyraz pojednania, powrotu do bezpośrednich, serdecznych stosunków. To są jakieś absolutne nieporozumienia, a to słyszymy rzeczywiście od pierwszoplanowych postaci w rosyjskiej historiografii. I można dodać jeszcze, że w tej historiografii nastąpiła taka, no, recepcja rozmaitych zachodnich koncepcji narodotwórczych i zgodnie z którymi narody są konstruowane, są wspólnotami wyobrażonymi i to było przedstawiany ten proces powstawania narodów w XIX wieku właśnie z tej perspektywy przez rosyjskich historyków z dużym uznaniem w świecie zachodnim, no ale jednak to jest taki sposób przedstawiania, w którym po jednej stronie istnieje jakaś tożsamość, jest to tożsamość państwowa, czy imperialna, czy potem sowiecka, czy narodowa rosyjska, ale ona istnieje, ponieważ ona ma państwo, natomiast ta tożsamość ukraińska no jest cały czas wątpliwa, czy ona istnieje, czy nie istnieje, na jakim etapie się znajduje, jakie są właśnie te zewnętrzne wpływy, które je budują. Ona ma charakter nieautentyczny. Przykładanie tych samych kryteriów, prawda, konstruowania narodu jako wspólnoty wyobrażonej do obu stron, z których tylko do jednej ma się zrozumienie, empatię, do tej rosyjskiej oczywiście, to jest cecha charakterystyczna w moim przekonaniu całej tej historiografii. Tutaj no, jeden Andrzej Zubow no, nie czyni wielkiej zmiany, tak? Jeśli chodzi o ten obraz historiografii rosyjskiej. Praktycznie nie potrafię wskazać ani jednej pracy, która byłaby no, jakąś próbą recepcji stanowiska
kolonialnego, postkolonialnego, spojrzenia na historię Rosji i Związku Radzieckiego ze strony właśnie Ukrain, a nie ze centrum na Ukrainę, prawda? Jak to jest to tutaj z reguły uprawiane. Це дуже цікавий виступ, і я маю ще певні репліки до нього, але я пізніше їх скажу. А зараз я запрошую до слова Дениса Шаталова. Дякую, пане Олександре. Ну, насправді мене теж виступ пана Томаша дуже порадував, бо він так дуже суголосний тому, що я планував сказати, ну і радий, що не один я, виходить, так міркую. Бо, звісно, якщо казати, чому Путін постійно апелює до історії, то тут перша така найочевидніша причина, бо інших аргументів, власне, в них немає. Інакше це всі його дії будуть виглядати лише такими актами неприкритої агресії. Але мені видається, що важливіше інше, що насправді оці апеляції Путіна, Медведєва, вони ще свідчення того, що вони і живуть в цьому світі. Тобто ми якоюсь мірою зараз намагаємося раціонально осмислити їхній ірраціональний світ. Тобто, бо для них оця вся їх риторика, це, як мені видається, із досвіду їхніх дій, це не суто риторика, не суто політичний інструмент, а їхня реальна картина світу. Тобто, ну і звісно, з цього і витікає там цього його це месіанство просто. Що ми маємо навіть оцей пресловутий випадок, що у перших рядах на штурм Києва пішли також бійці російського ОМОНу зі своїми щитами для розгону мітингів. Тобто вони щиро вірили в те, що їх тут будуть зустрічати, і відповідно видається, що так само щиро вони вірять і не в історичність українського народу, і т.д. і т.п. І в даному разі не буття визначає мислення, а навпаки, мислення визначає буття і дії російського керівництва. То інша справа, що ось, в тому числі, на чиї ідеї покликається Путін. Пан Ярослав дав гарний такий огляд, але якщо дивитись навіть на цю путінську статтю про історичну єдність там російського українського народу, то в принципі, скажімо так, важко знайти якісь відмінності від ідей російських монархістів ще другої половини 19 століття або початку 20-го, цим австро-угорська інтрига, відкидання української ідентичності. Ну і тут в цьому плані теж показово, що Путін затримався десь 19 сторіччі, це його апеляції до території, що ось для нього Україна складається в основному з подарованих, так би мовити, земель, там Путін, Леніним чи ще якимось, а історична Україна для нього асоціюється лише з Малоросією або Гетьманщиною, оця територія Лівобережжя, тобто теж рівень ідей десь 19 сторіччя. Ну і в цілому видається, що оцей набір ідей Путіна, який він транслює особливо останнім часом, це такий, те, що казав пан Ярослав, аматорський, абсолютно позанауковий такий рівень, насправді, кухонних розмов, як вони уявляються, такий зріз уявлень пересічного середнього імперця, насправді. Ось, що при цьому, звісно, воно ці ідеї інструменталізуються, але тут теж визначити, чи що стоїть перед чим. Або уявлення, або необхідність обґрунтувань. Ну, наприклад, я маю на увазі 14-й рік. Цей так званий проєкт «Новоросія», коли в Новоросію активно намагалися теж тягнути Харків. І там 17 квітня 2014 року під час прямої лінії Путін заявив, що от этот Харків, Донецьк, Луганськ, Херсон, Ніколаїв, Одеса
вони в царські времена не входили в состав України. Тобто ця Харківщина, включення її в склад Новоросії, теж або це історичне невігластво Путіна, або просто спроби інструменталізувати в даному випадку історію. Але ось про оцю інструменталізацію. Ну, історики, насправді, багато про це кажуть. І, чесно кажучи, мені тут видається, що є такий вплив, не знаю, як це назвати, професійної деформації істориків. Нам, звісно, цікаво, як наш інструментарій використовується якимось. Але чи не перебільшуємо ми, насправді, значення, коли кажемо про цю пропаганду, особливо в українському контексті, бо те, що і казав пан Сергій, для Росії, звісно, це такий націотворюючий міф славного там минулого, але для України видається, що російська пропаганда, вона виявилася абсолютно недієвою. Я маю на увазі і міф Новоросії, який не був тут підтриманий, і такої масової рецепції, ну, в тому числі при спілкуванні на якомусь низовому рівні, в Кривому Розі, у Дніпрі, я не помічав, щоб когось це взагалі цікавило. Яка там давня імперська слава, там, не знаю, те, що там російські солдати проливали за щось на цих теренах кров, там проти битвах проти османів, тут всім це абсолютно все одно, тут абсолютно домінує козацький міф. Очевидно, тому що він більш яскравий, він більш інклюзивний, мені видається, не останню роль грає те, що да, кожен може собі знайти або якби уявити своїх пращурів козаками через оцей міф відкритості, там приходу на Січ і т.д. і т.п. В той час, коли уявляючи часи Російської імперії, ну, уявляю, рахуючи селянське походження більшості сучасних українців, це роль кріпака, що не надто вже теж така гарна картина для самоотожнення. Ну, і як не парадоксально, мені видається, що ось цей міф Другої світової, який активно педалювався, активно просувався, він теж не дуже зіграв, в тому числі на півдні та сході. Бо, звісно, в тому ж Кривому Розі, і якщо дивитися соцопитування, наприклад, на півдні десь 43 на півдні і сході, це опитування Фонду демократичної ініціативи 2021 року, десь 43-47% на півдні і сході виступали проти визнання УПА, 33 або 43% південський негативно оцінювали заборону георгіївських стрічок, і лише 27% позитивно, 48-54% негативно оцінювали діяльність Степана Бандери, і, але за те 35-46% позитивно ставилися до акції «Безсмертний полк». І видається, що да, такий успіх повторення тез російської пропаганди, але з іншого боку, те, що я спостерігаю зараз, те, що потім сподіваюся детальніше це перевірити під час свого дослідження, що оцей міф Великої вітчизняної війни і його рецепція на півдні та сході, принаймні у Кривому Розі, я посилаюся на цей досвід, він грає проти росіян. Чому? Бо самоідентифікація зараз, да, така вітчизняна війна українського народу. І ось цей весь радянський міф, який в тому числі просувала Росія, він зараз працює проти Росії, бо вони чітко асоціюється з нацистською Німеччиною. Цікава думка, хоч і дискусійна. Ну, на цьому прошу вас перервати, пане Денисе. І професоре Шульце Весель, вам випадає підвести підсумки першого раунду нашої дискусії. Окей. Thank you so much. This was super interesting to me, and I would first like to stress what Jaroslav Rycak said. Indeed, if we want to characterize Putin as a historical thinker, so to say, one has to say he is an autodidact. And
This means he is in contradiction to people who really study history, who have a sense of the contradictions in history, of manifold contexts of history, of inconsistency of history also, that he has a poor sense of history. And professional historians or everybody who really seriously studied history gains something very important. This is judgment. And he does not have historical judgment. And this is one problem of his politics. And the second point I would like to make has been already made by Tomasz Strijek and also by Denis Shatalov, that I would challenge in their sense the concept of instrumentalization of history in the sense that Putin really masterfully instrumentalizes history. Of course, in his speeches, one can find many patterns of instrumentalization of history, but when one can find also patterns that belong to the Russian cultural tradition, patterns that Putin himself certainly believes in. Let me give one example. As a result of the Polish uprising in 1830-31, the idea of European Russophobia became established in Russia, and it was passed on from generation to generation. It played a role in the Crimean War in the 1860s after the Second Polish Uprising, and then, of course, in the Second World War. Putin said in his speech on mobilization a few days ago, and I quote, "They," and he means the peoples of the West, "used indiscriminate Russophobia as a weapon, including by nurturing the hatred of Russia for decades, primarily in Ukraine, which was designed to become an anti-Russia bridgehead." End of quotation. In my opinion, this is not a deliberate instrumentalization of history, but rather Putin's speech is just a representation of a cultural pattern that has been established in Russia about 200 years ago, and that was repeated time and again. One could say that the distorted Russian culture of history is speaking to us through Putin, if one wants to say it in this way. Another case, and this was already mentioned by Denis Shatalov or by Tomasz Strijek, concerns the concept of nation. As Putin explained in his speech on Russia and Ukraine in July 2021, a nation is determined by objective criteria such as origin and language. The connection with Stalin's concept of nation is obvious in this case. And I would say that even also in this case, Putin is not deliberately instrumentalizing history. Rather, he's treating history within an unbroken Stalinist conception. Finally, a few words about the historical comparisons with great rulers of Russian history. Putin likes to compare his achievements and his aspirations with those of Peter the Great and Catherine II. This was striking, for example, in his speech to young entrepreneurs and scientists at the WDNH on 9th of July. About 100 days after the war had begun, Russian hopes of a quick victory had already been dashed at that time. Putin recalled the history of Peter I. Today, he said, it is again about conquering and fortifying territories, like in Peter's Baltic war against Charles XII of Sweden.
After the failed attempt to install a Russian puppet regime in Kiev, the Russian president announced the use of hard military power, following, so to say, the example of Peter I. I have doubts that this is a sovereign, a masterful instrumentalization of history. Putin is psychologically a weak person, just as pre-modern rulers made political decisions in conversation with God or in superstition. Putin tries to slip into historical roles, seeking self-confidence. His logic is that Peter too was in trouble in the first years of the Baltic War against Sweden, but then the fortunes of war turned in his favor. Certainly, comparing himself with Peter I, Putin wants to gain a certain nimbus vis-a-vis the Russian public. This might be suggestive to his audience. I doubt this, but it might be suggestive, and it might be insofar instrumental, but I think it is also self-suggestive. Putin is not the masterful interpretator of history, but he is obsessed by history. Дякую, професоре. І ми завершили перший раунд нашої дискусії, і якось так вийшло, що всі зосередилися на особі Путіна. Але ж справа не тільки в Путіні, і, до речі, ряд учасників заторкували цю тему. Ці ідеї, які висловив Путін, вони глибоко вкорінені в російській історичній свідомості. Ну і не даремно Томаш Стрийок говорить, що реномовані історики, по суті, підтримують ті самі ідеї. І я хочу підкреслити, не тільки ті, які є на службі у путінського режиму, чи є прихильниками путінського режиму, а навіть ті, які є його опонентами. Я наведу приклад. У 2015 році в Санкт-Петербурзі вийшла історія України, написана чотирма цікавими, хорошими російськими істориками. Це Данілєвський, Таїрова Яковлєва, Шубін, Мироненко. І що ми, наприклад, читаємо в розділі, який написав добрий російський історик Шубін про часи революції і громадянської війни на теренах України. Він пише, що український національний проект міг би бути більш успішним, якби він обмежився справжніми українськими землями. А справжні українські землі розташовані в основному на захід від Дніпра. І претензії Центральної Ради і директорії на обширні райони аж до Донбаса і Курська, де, за словами Олександра Шубіна, українську владу ніколи не визнавали, зіграли з національним проєктом злий жарт. Бо там переважали прихильники радянської влади, яким українська національна була глибоко чужою. І цитую. Для більшинства жителів Восточної України, а то і Києва, і Одеси, де більшинство говорило по-русски, українське государство не було своїм. Для них війна проти українських націоналістів була війною проти попитки розділити живу ткань народу, проти затяжки з соціальними преобразуваннями. Чому ж більшовики погодились на включення цих регіонів в склад радянської України? Олександр Шубін пояснює, цитую знову, «Стремясь иметь свою Украину, большевики должны были также признать принадлежность к Украине и своих восточных районов со смешанным населением». І як не крути, а ці ідеї перегукуються з тезою Путіна, що саме більшовики створили Україну в нинішніх кордонах, причому пограбували Росію. До честі Шубіна треба сказати, що він виступив і проти, публічно виступив і проти анексії Криму Росією, і зараз публічно засуджує російську агресію. Тобто сам Шубін не робить із своїх тез висновків про те, що, мовляв, ці землі треба в Росії забрати, в Україні забрати і повернути Росії. Але ці висновки робить Путін. І я це веду до того, наскільки подібні ідеї глибоко вкорінені в російській історичній свідомості.
Ну і в зв'язку з цим я хотів би, щоб ми у другому турі наших дебатів все ж таки зачепили оце останнє питання, яке я задавав. Чи була релевантною та ефективною українська історична контрпропаганда? І що ми, історики, можемо протиставити політичному зловживанню історії і з боку Путіна, і з боку його пропагандистів, з боку Росії загалом? Тепер переходимо знову в такому самому порядку. Я надаю слово порядку українського алфавіту. Ярославе, що би ти хотів додати чи відрефлексувати, почути? Я в першій частині спеціально зупинився на фактах. Мені дуже було важливо встановити технологію. От, щоб зрозуміти логіку Путіна. Тому що вважаю, що війна, яка є проти України, значною мірою, якщо не виняткова, є особиста війна Путіна. Я не кажу, що було якось іншого конфлікту, а саме цей характер великомасштабної війни, це рішення Путіна, його найближче оточення. Тому мені важливо це сказати. А тепер поведу до більш загальних речей. Ну, перш за все, чому історична пам'ять, історична політика? Дуже добре про це сказав недавно Дар'ю Стола. Ми мали з ним інтерв'ю, він про це сказав. Він каже, що просто ми зараз живемо в світі деідеологізованому, де старі ідеології помирали, і виникає певна пустка. І не краще цю пустку заповнює зараз історія історична плитка, бо вона емоційна. От вона виконує, мовно кажучи, замінника ідеології. Причому дуже важливо, що в випадку Путіна і в випадку історичної науки, про яку ми будемо казати, вона є синкретична. Насправді Путін черпає з дуже багатьох різних джерел, якщо можна це джерелами сказати, з дуже багато філогем, вона є дуже-дуже одноцінна. Він використовує залежно того, що йому підпадає під руку і більш вигідно, і, звичайно, можна тепер певну еволюцію, але це окремо будемо говорити про еволюцію, якщо буде час. Я хочу звернути вашу увагу на дуже, як на мою думку, дуже важливу книжку. Книжку Сергія Гур'єва, яка називається «Spin Dictators», який розповідає логіку, на якому етапі, чому, власне, такі авторитарні правителі переходять до історичної політики. Причому дуже важливо, Гур'єву йдеться не про класичні авторитарні правителі, як чи тоталітарні, як там Мао Цзедуна, чи Сталіна, а, власне, про таких, які прийшли до влади десь в нульових роках. Орбана, Трампа, Путіна, які хочуть давати себе, знаєте, таких мас-медіальних, які хочуть любити. І він розповідає, що насправді звертання до історичної політики, систематичне звертання до історичної політики проходить на останньому етапі. Він вважає, що цей етап останній дійсно вже, в сенсі тому, що це проводить далі тільки крах цього режиму. І це є спроба утримати владу після довгих років невдач. Дуже просто можу сказати. Одним словом, ті правителі приходять до влади в той момент, коли країна перебуває в глибокій кризі, вони обіцяють навести порядок, make America great again, чи щось тому подібне. Їм це якийсь час дається, а тоді входить в час в гри інший механізм. Економічна стабілізація приводить до появи середнього класу. Середній клас хоче змін вже політичних. І єдиний спосіб протиставитися цим змінам в середньому класі – це репресії, ще раз репресії і включання кнопки історичної пам'яті, крім нашої, таке всі інше. Тобто це якби така схема, хочу загальну схему сказати, яка, я думаю, робить великий сенс. Тому що, знову ж таки, я хочу наголосити цьому, Путін не зразу почав з історичної політики. Історична політика включається в певний момент, я би сказав, що вирішальним для цього це є той зміна подій на Болотній площі. Спочатку перший Майдан, а потім Болотна площа, дуже зіграла нього, тому що Майдан вважав, що це є Майдан і Грузинська революція, що це є спроба змови проти Росії, проти особистого режиму. На цьому зупинюся. Тепер приходжу до історики. Сказавши, що Путін не цікавився Україною, чи не мав якоїсь історичної пам'яті, означає, що взагалі не було якоїсь позиції щодо України. Ми забуваємо дуже часто, що Путін почав свою кар'єру в середовищі опозиційної Росії, середовищі Єльцина. Як згадував сам Цепко в 91-му році перед референдумом грудневим, була нарада в оточенні Єльцина, що робити з Україною. Промогла думка, яку висловила Галина Старовойтова, яку ви, напевно, знаєте, до речі, фахівець, етнограф, яка потім стала жертвою вбивства. Її вбили, але вона тоді сказала таку думку, яка стала офіційною, що треба Україні дозволити піти. Але чому? Тому що Росія, Україна – це не состоявшаяся нація,
вона довго не втримається. Цей проєкт кінчиться крахом, і тоді Україна вернеться назад до Росії. І тоді Росія зможе продуктувати набагато зручніші умови приєднання України до Росії, ніж тепер. Тобто, хочу сказати, причому дуже важливо, що Старовойтова – це представник ліберальної інтелігенції, що серед російської позиції ліберальної не було згоди консенсусу на існування України як самостійної держави. Не пропускали тільки це як уявна, не уявна, тимчасове явище. І це дуже важливо, що в часі йшов, Україна не верталася. Одна з причин, чому в 2008 році Путін прийняв рішення про неминучість атаки на Україну, тому що вважав, що час йде, Україна не вертається. Якщо б таке ситуація подовжує декілька років, Україна вже ніколи не повернеться. Це друга теза. І остання теза. Те, що Путін автодидакт, це означає, що російська історіографія не має своєї вини в цьому. Має. Тому що російська історіографія творила образ України як щось несуттєвого, а українського руху як неіснуючого. Як заняття декількох десятків інтелігентів, переважно галичан, які не мають жодної підтримки. Класичний зразок монографії Олексія Міллера про український вопрос, де він показує, що український вопрос – це просто випадково сталося в зв'язку з польським повстанням. Я хочу звернути вашу увагу на дискусію Ремі з Міллером, де Ремі має зовсім цікаву іншу точку зору, ми читали його книжку, де Міллер дуже грубо відповів Ремі, і Ремі за це просто був здивований, що можна так грубо відповідати. Я знаю, тому що має історію спілкування з Олексієм, дуже довго, ми колись були друзі. Думаю, що зараз ми друзям більше не буду, але Олексій мене весь час переконував, що Путін це добре. Зокрема, дуже добре для України. І його враження було постійне, що за винятком Галичини український рух не має ніде коріння. Це все те, що уявне чи уявлене, причому дуже важливо, хочу звернути увагу, що російською мовою історики переважно прикладають imagined communities як уявлене, а не як уявне. Розумієте різницю, так? Уявне – це те, що щось не існує, а уявлене – це те, що існує тільки в уяві. Це дуже суттєва різниця. Тобто весь час перекладається як уявлена спільнота, як щось неіснуюча спільнота. Російські історики постійно творили враження, що Україна не історична, тому вона не має з собою жодних корінь. Це все наносне. І тому тільки справа часу. Я чув також цю тезу від Тишкова, яку ви, напевно, знаєте, про відного етнографа. Недавно цю тезу проводив Карагану, який є заступником директора Інституту історії, всесвітньої історії, який, до речі, радником Путіна. Тобто створилася спеціальна атмосфера, що Україна – це несостоявшийся проєкт, як називали State 404, неіснуюча держава. І ця теза, вона існувала в російській історіографії достатньо. Я знаю також, що одні з наших знайомих, які не будуть знати прізвище, активно співпрацювали з Путіним, з Карагановим, зокрема, привозили йому на Валдайські зустрічі американських, інших західних історики, які також твердили, що український рух – це несерйозно, несуттєво. Я не кажу, що вони безпосередньо, прямо відповідальні, а вони відповідальні за створення атмосфери, коли Путін міг прийняти це рішення, бо вважав, що українське питання не існує, чи тому можна розглядати за 3 дні. Дякую, Ярославе. Ну, Ярослав поки що не торкнувся питання, а що ж нам з цим робити, так? Може, інші учасники торкнуться. І Сергію, пане Сергію, зараз передам вам слово, але я хотів би зачепитися за те, що ви сказали, що цей історична політика Путіна певною мірою була успішною, тому що от навіть буряти, які приходять на українську землю, вони усвідомлюють себе росіянами. А чи була вона хоч якоюсь мірою успішною в південно-східних регіонах України, до яких вона теж була адресована? От Денис, пан Денис каже, що ні, там все-таки домінував козацький міф, хоча от ця міфологія Великої Вітчизняної війни певний відгумін все ж таки мала. А ваша думка? Це між іншим тим, що ви збираєтесь сказати. Будь ласка. Так, звісно. Я і хотів про це сказати, відповідаючи на реплику пана Дениса, і ви її повторили. Я хочу прояснити. Коли я говорив про успішність російської історичної політики і апеляції історії для формування там російської політичної нації, ідентичності і мобілізації суспільної, я мав на увазі саме росіян. Я не мав на увазі Кривий Ріг, я не мав на увазі Запоріжжя і таке інше. Я мав на увазі росіян. І я хотів би наголосити на те, що
розуміння оцього історичного якби обґрунтування, апеляцій до стосовно України, ну, мені здається, дещо вузько сприйматися тільки в контексті Росія-Україна і російських або путінських тез стосовно України. А його, її треба сприймати в більш ширшому контексті визрівання того режиму кремлівського, який він є наразі. А якщо ми сприймаємо це в цьому контексті, ми маємо, ну, я так вважаю, ми маємо з'ясувати, що спочатку ця політика історична була успішною щодо росіян і згуртувала російську політичну націю на основі імперської міфології плюс і центральний образ Великої Вітчизняної війни. Я хочу додати, розширити контекст за счет зовнішньої політики, коли на міжнародному рівні Путін апелював саме до історії, виправдовуючи певні зовнішньополітичні свої ідеї або рішення. Так, якщо пригадати Бухарестський саміт 2008 року НАТО, то головним аргументом Путіна проти надання Україні статусу асоційованого членства НАТО, він говорив, що Україна – це не має історичних традицій державності. Вона, ну, НАТО буде тут мати досі серйозні проблеми, тому що історично Україна склалася з різних територій, які були подаровані, в різні часи різними країнами, в тому числі Росії. Розумієте, навіть на зовнішньополітичному рівні тоді він не торкався питань там безпеки, питань загрози Росії щодо розширення НАТО. Він апелював через історію. Оте так розуміння, це формування такого історичного підригунтя всіх дій і внутрішньополітичних, і зовнішньополітичних цього режиму логічно нас переміщує на апогей цієї трансформації. Я не хочу говорити еволюція, бо еволюція – це щось до певних яких більш досконалих форм. Може, навіть деградації. І от апогеєм цієї трансформації режиму ідеологічного, внутрішньополітичного і зовнішньополітичного – в кожному із аспектів, яких відігравала роль історична політика, апогеєм цього стала агресія проти України, де історичні тези стали, ну, скажімо так, засадничими для обґрунтування цієї агресії ідеологічного. А з іншого боку, я згоджуюсь з Денісом, вони не тільки стали прикриттям ідеологічним, вони відобразали світогляд Путіна і його оточення, наприклад, Медведєва. Той наратив, який створювався для як інструмент, перетворився у якусь для них реальну картину світу. І щодо України історія перетворилася в цій агресії не в інструмент, а в саму мету агресії – знищити історію як частину ідентичності. От я пропонував так поглянути це в більш широкому контексті. Щодо, що нам це робити, якщо має час, про контрпропаганду. Ну, я не знаю, скажімо так, якою може бути контрпропаганда. Я не люблю використання цього слова, тому що уподоблятися Росії і творити нові міфи, якось буде, скажімо так, ми в програшній ситуації, тому що не маємо такого значного комунікаційного досвіду, ніж Росія. По-друге, інструмент пропаганди – це таргетування цільових груп. А на яку цільову групу буде спрямована наша контрпропаганда? На росіян? Ні, бо вони, їх фрейми сформовані російською пропагандою, яка просто ставляє їх як пазли. Нацисти, бандерівці, зрадники, єдиний народ і так далі. Росіяни не будуть цілю цієї пропаганди. Українці тут вже зрозуміло, що їх в чомусь переконувати немає сенсу.
в тому, що Путін говорить неправильні речі і спотворює історію України, як сказали, навіть до війни, навіть у східних областях тема Великої Вітчизняної, ну, якщо в Донбасі заходила, то імперська тема точно не заходила. Єдина така цільова група цієї контрпропаганди, якоби історичною, якоби я, ну, скажімо так, назвав не контрпропагандою, а таким поясненням, роз'ясненням або там промоушеном української історії, це західне, ну, скажімо так, світове співтовариство. Це зарубіж. Тому що там дійсно Україна як terra incognita, вони нічого не уявляють про неї, ну, до недавнього часу, я маю на увазі широка громадськість. Але тут теж знову-таки мається, ну, хотілося б таргетувати цю аудиторію зарубіжну. І якщо там, допустимо, на країни Азії, Африки, Латинської Америки, якими ми часто нехтуємо в своїй дипломатії, можна було б, скажімо так, на перший, скажімо так, рівень, на перший план висувати такі тези, там, так, антиколоніальна боротьба, щось аналогічно знаходити там з країнами Азії, Африки, да, Україна теж веде антиколоніальну боротьбу, тому що у нас така собі історія, якісь аналогії знаходити і, ну, допустим, якихось там питання територіальної цілісності, ось, як засадничне питання міжнародного права порушено, і вас може таке спіткати також. Але, звісно ж, не висувати на перший план питання таку ідею, що Україна бореться за демократію, за цінності демократичні, проти авторитарного режиму, тому що, звісно, у авторитарних режимів позаєвропейських, звісно, ця теза ніяк не зайде і, скоріше, відторгне від підтримки України. Тобто, якщо говорити про історичну контрпропаганду, я ще раз повторю, єдине, що я можу назвати цільову групу, це зарубіжна аудиторія, громадськість, медіа, політики, де теж ми маємо мати такий набор меседжей, які будуть транслювати нашу історію з аналогіями позитивними з цих країн. Дякую, пане Сергію. Вас меседж зрозуміли. І я ще раз запрошую до слова в другому вже турі Томаша Стрийка. Так, я хотів би ще трохи не згодити з паном Сергієм, ну, dlatego, że sądzę, że ta polityka historyczna Ukrainy jest generalnie coraz skuteczniejsza. Coraz bardziej skuteczna. No, jakiejś mierze myśmy to już niedawno oglądali. Na pewno Państwo słyszeli ten webinar z George'em Soroką i Feliksem Krawackim, prawda? Gdzie oni pokazywali wystąpienia prezydenta Zełenskiego przed parlamentami różnych państw świata i można tam wydobyć pewne takie generalne idee, których Ukraina, no, przekonująco przedstawia siebie historycznie jako alternatywę dla Rosji. I tutaj przede wszystkim chciałbym położyć nacisk na ten taki schemat dekolonizacji. To znaczy, wydaje mi się, że to jest dla świata zachodniego zupełnie zrozumiały komunikat, dlatego że tam istnieje wrażliwość na odpowiedzialność, tak, za kolonializm i w moim przekonaniu takie nawiązania właśnie pod adresem świata zachodniego przez Ukrainę są jak najbardziej skuteczne. I tutaj cały ten problem derusyfikacji, prawda, który, no, jest w gruncie rzeczy, ja bym się tego nie obawiał, to znaczy byłbym jak najbardziej za tym, aby w tym kierunku szła i polityka historyczna Ukrainy i w tym kierunku też historiografia ukraińska poszukiwała pewnego rodzaju schematu. Nie przeczy to temu, co Jarosław Rycak wielokrotnie mówił, prawda, że to niekoniecznie jest schemat kolonializmu i dekolonizacji, tu jest bardzo ważny schemat pogranicza, wpływu Europy. To w ogóle się nie kłóci jedno z drugim, w moim przekonaniu, bo to rzeczywiście nie jest schemat relacji między metropolią a kolonią zamorską,
prawda, jak to było w kronie brytyjskim czy we francuskim imperium, ale sam schemat właśnie uwalniania się od imperium jest kolonizacyjnego jest, jak moim zdaniem, bardzo zrozumiały dla świata. I tutaj dlaczego on nie trafia do państw pozaeuropejskich, no to wynika w dużej mierze z tego, że one same są zagrożone rozpadem. One mają same, powiedzmy, Chiny czy nawet Indie, prawda, są państwami w gruncie rzeczy na tyle niejednorodnymi, że mają te swoje wewnętrzne problemy terytorialne, prawda, i w związku z tym stąd one no, nie są wrażliwe na ten schemat dekolonizacji, tylko przeciwnie, w pewnej mierze sympatyzują właśnie z tym putinowskim ubolewaniem rozpadu Związku Radzieckiego i Rosji. Mówimy tu oczywiście o tych największych graczach, prawda, ze państw pozaeuropejskich. Po drugie, prawda, jest położenie nacisku przez ukraińską politykę historyczną na rewolucję narodotwórczą. Prawda? Tak jak amerykańska rewolucja była narodotwórcza, tak ukraińska rewolucja jest narodotwórcza, wojna rewolucyjna, prawda? To są też schematy bardzo trafiające do przekonania zachodniej opinii publicznej. Trzeci schemat to jest też taki schemat Europy Środkowo-Wschodniej, prawda? I jej solidarności, jedności. On najbardziej działa oczywiście w krajach sąsiednich, w Polsce, w państwach bałtyckich. Jeśli chodzi o odbiór tej polityki, to warto zwrócić uwagę na Polskę, prawda? Gdzie no, można powiedzieć, rosyjska propaganda historyczna nie ma właściwie no niemal żadnego wpływu i obecnie mamy wielkie otwarcie takie, można powiedzieć, polityczne i społeczne na Ukrainę i na poziomie państwowym i społeczeństwa. I tutaj działa moim zdaniem taki schemat, że czym bardziej Rosja próbuje udowodnić swoje imperialne prawa do Ukrainy i im bardziej Ukraina się temu przeciwstawia, tym bardziej w Polsce odżywają przekonania o wielkiej misji, właśnie transmisji cywilizacji zachodniej, wolności ku Ukrainie i w związku z tym ten sukces Ukrainy, skuteczność jej obrony, tak, jest właściwie interpretowany jako skutek oddziaływania historycznego, tak, polskiego, generalnie zachodniego i w związku z tym polskiego na Ukrainę. W związku z tym stąd notujemy, prawda, to, że jednocześnie, jak wielkie badania rozmaite pokazują w Ukrainie, ten dalszy wzrost poparcia, prawda, dla pozytywnej oceny roli Bandery, UPA i tak dalej, które w Polsce jeszcze niedawno tak powodowały te bardzo głęboki sprzeciw, tak, w społeczeństwie polskim, one w tej chwili nie są kontynuowane, nie podnosi się tego, ponieważ no, wzbiera swego rodzaju duma i historyków, i rządzących, prawda, i znacznej części interesujących historią czy społeczeństwa, że no, właśnie jest to dowód tego łacińskiego, zachodniego i polskiego wpływu na Ukrainę obecnie. Także generalnie bym powiedział, że jest ta polityka historyczna skuteczna i odnotowujemy też w pewnym sensie zmiany paradygmatów, to znaczy ten antykolonialny paradygmat wydaje mi się coraz bardziej przekonujący. Ja bym nawet dzisiaj powiedział, no Mikołaj Rjabczuk miał dużo racji z perspektywy dwudziestolecia, patrząc na jego, prawda, znane prace, które między innymi tutaj w naszym gronie Jarosław z nimi polemizował. Co możemy zrobić wobec tego, co się obecnie dzieje? No, myślę, że obecnie to nic nie możemy zrobić. To znaczy obie strony są w stadium kształtowania mitów. To jest zupełnie zrozumiałe. Prawda? To znaczy nawet naszej dyskusji, prawda, tutaj to pewnie jest widać tego rodzaju mechanizmy do pewnego stopnia i warto mieć tego świadomość. Natomiast no mi się wydaje, że trzeba powoli, ale jednak
budować jakąś, jakieś nowe, nowe spojrzenie na historię całej Europy Wschodniej, właśnie biorąc za punkt widzenia, wydaje mi się, ten schemat kolonialny, dekolonizacyjny, antyimperialny na całą Europę Środkowo-Wschodnią właśnie z tej perspektywy, to będzie oznaczało przełamanie paradygmatów narodowych. Myślę tutaj o tym, żeby próbować w tym zakresie współpracować z rosyjskimi historykami naturalnie niezależnymi, próbować ich wprowadzić do tego, do tej debaty, prawda, nad nowym ujęciem Europy Środkowo-Wschodniej właśnie z tego punktu widzenia. To jest, myślę, nasza rola, to jest oczywiście rola na kilka lat, ale już teraz można, myślę, ją zaczynać, tworząc wielką, mam nadzieję, alternatywę dla tego schematu rosyjskiej historiografii, która no, uzasadnia w istocie imperium, przy czym robi to bardzo inteligentnie przy użyciu najbardziej nowoczesnych zachodnich teorii, to jak już w pierwszej swojej wypowiedzi wspomniałem. Dziękuję. Дякую, Томаше. Коментуючи твої слова про те, що, скажімо, от культ Бандери вже не настільки обурює поляків, як раніше, я пригадую свої враження, коли я у квітні повертався з Канади через Варшаву в Україну. Я був вражений величезним транспарантом, здається, на стику Краковського передмістя і Нового Свята. Слава Україні, героям слава! Величезний! Ніхто з поляків це не обурювало, так що я можу це підтвердити. І передаючи слово Денису Шаталову, я просив би вас, пане Денисе, між іншим, відреагувати от на те, що сказав Сергій Пахоменко, що ну, росіян все одно ми переконувати в чомусь марно, українці і так переконані, єдиною адресатом нашої історичної контрпропаганди може бути західна чи світова аудиторія. А люди півдня і сходу України, чи тут з ідентичністю і історичною свідомістю все в порядку, як ви гадаєте? Ну, що б я сказав? Вони вважають, що в принципі все в порядку, як це може бути у нас і не в порядку щось. Це десь там, в інших краях. Це не так, а у нас все добре. Але, ну так, да, я, в принципі, про це і хотів висловитись про взагалі цю контрпропаганду, зокрема, про ось цей ну, південь-схід. Загалом, звісно, видається, що з 24.02 сама необхідність якоїсь контрпропаганди, вона дуже знизилася. Чому? Бо ну, найкраща контрпропаганда – це, власне, ракетні обстріли міст. І зараз будь-що, що там каже російська сторона, в тому числі в сенсі історії, воно автоматично сприймається як ворожа пропаганда і абсолютно відкидається саме через це. Але що стосується взагалі таких проблемних місць, як мені видається, ще ось в 2014 році це дуже активізувалося зусиллями особливо як Інституту національної пам'яті, так до ці зусилля або прямо інституційно, чи просто в унісон підтримали ряд істориків з Запоріжжя, Одеси, Дніпра, в першу чергу з Києва також, щодо заперечення міфу Новоросії, ну і яким чином, в принципі, якщо ми кажемо, ну принаймні я це кажу, що російська позиція, вона десь стала, ну хіба не з другої половини 19 століття, цей розповідь про імперське засвоєння Півдня, вклад імперії, Катерина, Потьомкін і так далі, і тому подібно, то тут теж, в принципі, продовження ще української народницької історіографії в реакції наших колег простежується. Перший наголос на козацькому запорозькому факторі, що до того, як прийшла сюди Катерина з Новоросії, тут вже була розвинута козацька цивілізація. Ось. Але є, звісно, проблемний, як мені видається, нюанс, який, ну, така наша офіційна чи напівофіційна історична політика не враховувала це. Ну, наприклад, добре там довели або майже довели, в принципі, як видається, в Дніпрі це теж дуже рецептована
сприйнята зараз думка, що Дніпро має козацьке саме поселення. Місто Дніпро має козацьке першокоріння. Катерина там просто зробила надбудову, так само, як там Одеса, Хаджибей, або доводилося, що там Маріуполь на місці якихось козацьких замівників і так далі, і тому подібне. Тобто, хіба не кожному поселенню знайшли якусь козацьку першу основу, але це ніяк не пояснювало, наприклад, і не заперечувало, але про це не було рефлексій. Імперського міфу, добре, а чому тоді ці всі замівники перетворилися на міста лише з приходом імперії? Ось, але видається, що населення над цим, якщо чесно, теж не дуже рефлексувало і просто переводило, да, тут є такий нюанс, що імперський спадок, він матеріальний, бо принаймні центральні там вулиці великих міст, вони мають ще дореволюційну забудову якусь, в той час як козацький спадок, він такий абстрактний, бо подивитися наживо на рештки замівника доволі проблемно. Але видається, що ось тут козацький міф, якби він все одно гарно був засвоєний, для мене доволі іронічно, що в тому ж Кривому Розі на ці там урочистості місцеві, на честь дня визволення міста, вони досі відзначалися навіть ось 22 лютого цього року пройшов черговий парад. Ось або 9 травня, або ще щось, поруч з колонами цих безсмертних полків завжди ходили колони ряджених козаків, я маю на увазі саме акторів, які виставляло місто, а не члени якихось там сучасних козацьких організацій, тобто ось постулювання навіть на такому рівні козацької ідентичності. Але більш проблемніше мені видається те, що відбувалося відносно міфу Другої світової і взагалі радянського міфу, бо, ну, відчувається потужна така ностальгія, яка теж в тому числі пов'язана з тим, як видно з аргументації, що матеріальний спадок Радянського Союзу він досі активно експлуатується. Да, на рівні навіть тих аргументів їх часто можна чути десь, ну, умовно, на базарі, що ось якщо ви все декомунізуєте, то позносять всі заводи. Ну, видається, це дуже резонує з тим, що там казав Путін за день до початку вторгнення. Ми покажемо вам декомунізацію. Ось, і насправді, як мені видається, оця проблема в політиці ОНП, відкидання радянськості як такої, і що і штовхало багатьох до якихось рецепцій ідей російської пропаганди, бо, ну, звісно, люди не дуже рефлексують над якимись абстрактними тезами, і для них йде самототожнення. Радянськість, ну, з власною молодістю, з родинною якоюсь історією. І ось, що мені видається зараз важливим, це все-таки переосмислення і привласнення і імперії, і радянськості, а не просто їх відкидання, якщо особливо мова йде про південно-східну аудиторію. Я ось не знаю, було цікаво послухати, наприклад, коментарі колег з Одеси. Їхня історія вчорашня, що 17 всього депутатів з 64 підтримало резолюцію за демонтаж пам'ятника Екатерині II. Хоча, ну, мені видається, що мова тут не йде про якісь імперські лояльності, можливо, про той факт, що про місцевий локальний патріотизм краєзнавчий такий, бо, ну, все одно міф той же імперський, там Катерина, Потьомкін, Ланжерон, Рішельє, його важко чимось замінити і важко просто, якби, відмахнутися від нього. Ось, ну, це стосується ще внутрішньої політики. Дякую, пане Денисе. Угу. Я, на жаль, змушений вас зупинити. Цікава, до речі, була думка. І, може, колеги її прокоментують, що от варто не відкидати оцю імперську і радянську історію, а в якимось чином її привласнювати, так? Тобто вмонтовувати український історичний наратив. Ну і знову підсумок підводить професор Мартін Шульце-Весель. І, пане професоре, я просив би вас теж торкнутися цього питання, як спеціаліста небайдужого, от що нам з цим робити всім?
цією історичною агресією Росії, ігнорувати і робити свою справу, створювати власний потужний історичний міф на противагу, чи шукати історичну правду при всій проблематичності цього поняття. Ваша думка, будь ласка, пане професоре. Yeah, I will answer this question, but let me say first just a few brief words about the general question of what is more effective, a power-based historical culture or a historical culture based on a civil society. And I mean, there are examples where power-based historical narratives are extremely successful. For example, Faith Hillis in her book about the children of Rus, it's about the right bank Ukraine in the 19th century. She tells the story of an amazing success of this Russian-oriented idea of a little Russians in conflict or in competition with the Ukrainophiles. And this is one amazing fact coming out of reading this book, but there's another amazing fact which is not so much perceived in the reception of this book, that the power-based idea of this little Russian nation crashed when there was no power anymore, no Russian power anymore. That is, a power-based historical narrative might be effective as long as this power basis exists. And in contrast, I think historical memory based on the idea of a nation is much more long-living and much more effective in the long run. And now to your question, what should we do? Counter production of myths, counter propaganda. Well, I think, but this has already been said, that Ukraine has a very attractive universalistic idea now. It's a symbol of freedom now. It's a symbol of emancipation, and there can be no historical idea which is more promising, more attractive than an idea which has a power also with regard to the future. And let me also recall one episode when we founded the German or Ukrainian-German Historical Commission. Of course, this was observed from Moscow. And of course, we got very bad comments on the foundation of the Historical Commission. For example, Sergei Naryshkin, he's now the chief of the Secret Service of Russia, and he was then the spokesman of the Russian Duma. He attacked us, blaming us of doing anti-Russian historical propaganda. We never did this. We worked about, we reconstructed history in a European perspective, but this was enough for the Russian politicians to blame us for counter-propaganda. So I would say, the best method to counter the Russian historical propaganda is just to reconstruct Ukrainian history, and this may be in a European framework. And this will be very effective, I think, and this is already very effective. Дякую, професоре. Це цілком, до речі, збігається з моєю. З моєю думкою. І на цьому етапі ми переходимо до нашого чату. В цьому чаті є кілька коментарів і два питання. Перше питання
адресоване від Магдалени Новак до професора Стрійка. Я його зачитую. Питання до професора Стрійка. Які елементи віджі яко конечне до збадання в целю пшеламання парадигмату колоніальних віднесенню до історії Європи Широкого-Всходній, аби створити альтернативи для дискурсу російських історіографій? Прошу, Томаше, що ти скажеш на це? Ну, powiem tak, myślę, że trzeba spojrzeć na historię takiej imperializacji, kolonizacji i historii tego regionu w całości. I to oznacza oczywiście przede wszystkim dekonstrukcję tych rosyjskich mitów, o których dzisiaj mówiliśmy, ale oznacza także dekonstrukcję Polski. To jest jednak i druga strona medalu w tej historii tego regionu. I z jednej strony, prawda, dekonstrukcja przekonania o rosyjskości ziem całej dawnej Rusi, prawda, i o jedności historycznej Rosji i Ukrainy. Z drugiej strony jednak dekonstrukcja mitu Kresów Wschodnich. To znaczy w Polsce mamy do czynienia w tej chwili, tak jak mówiłem, sam jestem pod głębokim wrażeniem i może nawet głupio powiedzieć tu, z uznaniem odnoszę się do reakcji społeczeństwa polskiego na wydarzenia w Ukrainie w ostatnich kilku miesiącach, to jednak uważam, że na głębszym poziomie nic się nie zmienia i wyobrażenia, tak, historycznych Polaków o Ukrainie i w konsekwencji szczególnie obecne władze w Polsce, prawda, które tutaj teraz ostatnio sporo dyskutują o możliwości konfederacji polsko-ukraińskiej, prawda, jest to w dużej mierze kultywowanie pewnych mitów dobrodziejstwa pierwszej Rzeczpospolitej, nawiązywanie do Unii Hadziackiej i możliwości spełnienia jej 450 lat później, prawda, i tak dalej. No, w każdym razie uważam, że podejście takie dekolonizacyjne do całej historii regionu oznacza podejście kwestionujące, stawiające pytania, nie właśnie z perspektywy narodowej, z perspektywy ucisku, perspektywy zawłaszczenia, prawda, z perspektywy nierówności wszystkich wpływów, jakie miały miejsce w tym regionie. Oczywiście także niemieckiego, austriackiego, to jest jasne, prawda, również i w związku z tym o to bym przede wszystkim apelował, tak, to znaczy to koniec końców przede wszystkim jest potrzebne Rosji, to oczywiste, prawda? Ale dla trwalszego, że tak powiem, odmitologizowania, tak, historii i odmitologizowania przekonań tych społeczeństw tego regionu, trzeba spojrzeć generalnie na wszystkie tego rodzaju panowania, prawda, procesy asymilacyjne, tak, jakie miały miejsce nie tylko z rosyjskiej strony. Tak bym odpowiedział. Дякую, Томаше. Правда, нав'язуючи до того, що ти сказав про міф польського добродійства, я би тут згадав про український міф нескінченного польського гноблення. І я думаю, що зараз актуальним було би все ж таки в українській історіографії, особливо в дидактичній історії, згадати і про дещо добре, що таки принесло нам Польщу. Але, очевидно, то є двосторонне. І про певні позитивні цивілізаційні впливи. То є двосторонне, очевидно, що так. Значить, українська нарація історична є антиколоніальна і є абсолютно здомінована через то подейще. То є цілковіче рація і тішу się, що зostało to powiedziane. Добре. І питання від Кая Струве до всіх. The discussion has rather strongly focused on the impact of mostly 19th century ideas of Putin's and Russian historical imagination as a basis for the current war. But what
do you think of Soviet traditions influences? Це питання до всіх, і хто почне відповідати? Шановні колеги, от про так, прошу, професор. Ну, чесно кажучи, як мені видається, радянська слава чи англійською? Можна українською, я переклад. Да. То насправді, скажімо так, радянський спадок зі сталінських часів, це, власне, такий трішки переосмислений, там, трішки в марксистській якійсь риториці, власне, пісню «Імперський спадок». І навіть якщо ми там дивимось збирання Сталіним тих імперських земель, Бессарабія, спроби Фінляндії, да, Західна Україна, тобто, принаймні, я не, скажімо так, не бачу якихось суто радянських ідей, які б зараз використовувалися Путіним. Ну, звісно, і його оточенням, звісно, це міф цієї Великої Вітчизняної війни, але на цьому все, власне, ведеться про те, що вже про це сьогодні йшлося теж у виступах колег, що ось це синтеза і переосмислення, якби, Російська імперія і Радянський Союз як етапи просто буття однієї російської держави, тому мені, власне, важко виокремити щось тут якийсь радянський вплив на сучасну російську історичну ідеологію, історичну пропаганду. Сергій має що заперечити, так, пане Сергію? Ну, не заперечити, доповнити, трошки не згоден, тому що якщо ми говоримо про вплив радянської традиції, радянських уявлень про історію на сучасну війну і російську агресію проти України, щось ми, ну, жодного разу тут не прозвучала така міфологема про нацизм. Нацизм, демонізація Бандери в російській пропаганді як колаборанта і уособлення абсолютного зла і нацизму. Тому що війна проти України позиціонується в пропаганді як продовження, певне продовження Великої Вітчизняної війни. Тобто і завдання, можна сказати, місія Росії знищити нову реінкарнацію нацизму, яка відбулася на території України за сприяння Заходу. Тому оця, можливо, в, скажімо, таких в цілях територіального, скажімо, придбання, знищення ідентичності України, це простежується імперська традиція, але в позиціюванні у масовій свідомості росіян, в позиціюванні цієї війни, це безперечна опора на радянську міфологізацію і Великою Вітчизняною, і, як я повторюю, позиціюється як продовження, можливо, як завершення цієї Великої Вітчизняної війни. Дякую. Колеги, чи хтось ще хоче на цю тему про радянські впливи щось сказати? Андрій Здоров, до речі, в чаті прокоментував цю тезу. Він пише, що, на мою думку, Путін значно більше наслідує ідеологію Російської імперії 19 століття, ніж СРСР. Теза про єдиний руський народ, що українці лише частина цього народу, це типова теза російського самодержавства імперії Романових, яку намагалися відробити Білий Рух. Денікін, Колчак, Вранд. Ну і ще раніше в чаті Андрій Здоров. Олександре, я звертаю увагу, що Мартін Шульцевесер хотів сказати ще. А, я перепрошую, якщо це так, то я перепрошую і запрошую до слова Мартіна Шульцевесера. Okay, thank you, just very brief. I mean, one, in terms of intellectual history, one can say that the current ideology goes back to imperial thinkers like Danilevsky and others. There are traditions which are vivid now,
but one can discuss this question also in terms of dispositions. And this disposition of encirclement is a typical Stalinist disposition. And this is very important now, I think. At least Putin makes use of it, and maybe he believes in it, but I think in this case he just makes use of it. Дякую. Я би сказав, може я помиляюся, і колеги маєте інший коментар, що оця антизахідницька ідеологія, ця антизахідницька традиція, вона сягає корінням десь 1830-х років, от польське повстання, коли суспільна думка Європи одностайно виступила проти Росії, коли це налаштувало навіть провідних інтелектуалів Росії проти Заходу. Коли Пушкін пише свій знаменитий вірш «Клєвітникам Росії», оця от традиція звинувачувати Захід в тому, що от Захід проти Росії, Захід намагається розвалити, вона, здається, ще звідти тягнеться. Так? Добре, колеги, здається, тут нема питань, але є ряд цікавих коментарів у нашому чаті, які, можливо, ви своєю чергою схочете прокоментувати. От той такий історик Андрій Здоров нагадує ще раз про свою статтю минулого року «Путін як учень і послідовник Денікіна», де він проводить паралелі між відомими антиукраїнськими поглядами Антона Денікіна, який міг там визнавати якісь малоросійські культурні особливості, але тим не менше стояв на позиціях єдиної і неподільної Росії, на цій підставі категорично заперечував український самостійницький рух. Далі Клементій Федевич, історик-українець, який довгий час жив і працював у Москві, не знаю зараз, Клементію, де ти перебуваєш, сподіваюся, що в Україні. Він пише: Олександр Зайцев має рацію, що треба дивитись не тільки на Путіна, а на загал. Але тут, мабуть, треба дивитись в першу чергу не на професійних російських дослідників, а на аналітичні центри, які розробляють довідки для президентської адміністрації, СЗР і ФСБ. Таким головним центром був якийсь час РІСТ, Російський інститут стратегічних досліджень. І там ще в 2000-х роках був суцільний культ білого руху і одмовляння права на існування українців у дусі часів Денікіна в 1919 році. Ну, тобто, бачите, по суті, підтримує Андрія Здорова в цьому плані. Про це теж згадує в своєму коменті історик Андрій Здоров. Можливо, зовсім не випадково, що у великій мірі завдяки президентській адміністрації, її чекістському середовищу, Москву в 2005 році перезаховали українофобів Денікіна і профашистського філософа Ільїна, але не перепоховали героїв білого руху Врангеля і Юденича, які співпрацювали з незалежною Україною і Естонією. Можна сказати, що сучасна державна історична ідеологія в Росії націлена не тільки на знищення України, а на знищення багатьох традицій Росії, включно з демократичним рухом. Ну і Віталій Масненко повідомляє, що історики з Черкаського університету працюють над проєктом «Політика пам'яті і історична свідомість населення на окупованих Росією територіях України» – ОРДЛО, Автономна Республіка Крим, Севастополь. Ну, напевно, доволі актуальна праця. І Магдалена Новак задала ще одне питання до всіх. Я, правда, не зовсім зрозумів, чи це стосується того, що сказав Томаш Стриєк, чи чогось іншого. А ширше європейський контекст був би потрібний. І Микола Гібіщук до всіх. Професор Ярослав Грицак згадував про вплив книги Суворова. Але, як на мене, більший вплив на президента РФ мали спогади, знову ж таки, Денікіна, нариси російської смути. І чи видається учасникам розмови, що ми маємо справу з реваншизмом з боку Росії, а не колоніалізмом? Бо колоніалізм – явище більш ширше і складніше. Ну, ось такий комплекс коментарів і в кінці запитання. Тобто, колеги, чи можна справді погодитись, що в першу чергу Путін і його пропагандисти
це ідейні спадкоємці Білого руху і насамперед Денікіна. І друге, чи ми маємо говорити про колоніалізм, чи все ж таки про реваншизм російський? Ярослав, здається, відреагувати, так? Ну, дякую. Я не люблю говорити про історичну пам'ять. Я це завжди кажу, це те, що викликає мене завжди зубний біль. Але ж ти часто говориш. Часто говорю тільки тому, що мушу, не тому, що хочу. Так само, як мушу ходити до зубного лікаря, не тому, що хочу, тому, що мушу. Тому що ті випадки, коли історична хвороба стає, коли історична пам'ять стає хворобою, і коли розмови про історичну пам'ять стають хворобливими. Оце є. Отже, я покличуся на книжку Маша Дісен. Я дуже люблю дискутувати книжками чи якимись працями, хтось написав. Тому що всі аргументи мені здається, а я думаю, всі іншому, воно цікаве, воно, знаєте, не підкріплене чимось, дослідженнями. Маша Дісен дуже добра книжка, яка називається «Future is History». Майбутнє – це історія, де вона просказує, як Росія все більше і більше входить в своє минуле. От. І вона, зокрема, покликається на Будкова, якщо ви знаєте цього соціолога, на жаль, вже покійного, який просто хотів зрозуміти, чому Росія, власне, повернулася масові свідомості. І ця теза дуже важлива для мене є. І знов-таки повторюю. Історична пам'ять російська не є якась одноцільна, вона дуже синкретична. Тобто, мовно кажучи, знаєте, це як збирання ягід. Ту зібрав, ту не зібрав. Вона використовує різні моменти. І якісь з тих моментів важливий, перше, це невідомо, бо ніхто з нас не дослідив цього. Кожен, знаєте, співає ту пісню, яку він знає, собі ближче. А по-друге, там немає якоїсь систематичності. Що каже дуже Гудков, і це дуже важлива теза. Це є те, що він вживає термін Орвела, двомовність, двоязичія. Тобто поєднання речей, які за нормальних умов не поєднуються. Денікіна з Сталіним легко поєднати в цьому всьому. І Микола II, і Олександра III, і Олександра Невського. Це все є. Просто це створюється, знаєте, дуже, як би сказати, принагідно, без якоїсь великої схеми, просто з потреби. Але просто дуже важливо, що це є станом суспільства, такий суспільної свідомості, який пережив велику кризу, ці кризи далі є, і вона це сприймає без жодних. Це травматичний спосіб пам'яті таке все думання. Деніки, там можливо, що Деніки. Ільїн, там таке, напевно, що Ільїн, але також інші. Тобто я би не брав сюди, хто в них головний і хто не головний. Просто показую, це стан хворобливого суспільства, який вибирає всі ті речі, і Путін дуже вміло цим користується. Не знаю, чи сам Путін, чи його пропагандисти. Щодо ефективності пропаганди, вона нульова зараз. Нульова, з великим рахунком. Крім внутрішнього споживання на Росії, не бачу, де ця пропаганда, що зараз діє. Можливо, ще якісь середовища є на Заході, маргінальні, які вірять Путіну, такі всі інші речі. Але після 24 лютого ефективність пропаганди різко впала. Тому що моя теза є, що історична пам'ять, яка тоді, коли не співпадає з більш-менш певними обставинами. Коли обставини міняються, історична пам'ять втрачає свою, якби, вартість. І я думаю, що... Тобто, якщо ми говоримо про парадигми, а ми говоримо про парадигми, то пам'ятаємо, що парадигми міняються тоді, коли виникає криза. Має бути криза. Має бути страшна відповідність тим, що говориться, і тим, що робиться. Я думаю, що пропаганда зараз російська, історична, є близько нуля. Навіть думаю, що в Росії буде падати після оголошення мобілізації, тому що це нова криза буде дуже важлива. Треба подивитися, там мати якісь нові дослідження, що це можливо взагалі Росії. Де ми програємо, і це ми якось не дивимося, ми програємо в третьому світі. Вибачте, що вживається некоректний термін. Але Україна програла, не Україна, образ України в цій війні повністю програє в південній півкулі. В першу чергу в країнах Африки, значною мірою в країнах Південної Америки і в багатьох країнах Азії, які з різних причин або приймають позицію Росії, або не хочуть приймати антиросійську позицію, що не одне і те саме, але дуже схожий ефект. Це дуже видно, зокрема, це тепер генеральні асамблеї було видно, і те всі інше. Чи ми маємо до них доступ? Думаю, що ні, тому що з ними ніхто не працює з тими середовищами. Вони дуже важливі, тому що вони складають 80% населення і голосів дуже важливо. Самі генеральні асамблеї, такі всі інші, знаєте. Як це робити? Тільки зараз ми починаємо це робити, але знову ж таки, я вважаю, що Україна має ключову перевагу, перемогу в історичному дискурсі, власне, на Заході. Знову ж таки, це не заслуга істориків, це заслуга чином ЗСУ і в значній мірі Зеленського. Для мене велике питання завжди, хто так добре пише Зеленському виступи. Його виступи блискучі.
Причому зверніть увагу, наскільки добре в нього прописані історичні аргументи. Мені називали одне. Мені теж називали, я не знаю, хто це є. Знаєте, я думаю, що це може бути дуже добрий історик. Я не знаю, хто такий добрий історик в Україні, хто може писати такі добрі спічі. Мені називали різні прізвища. Так, мені сказали, що це не історик, дуже важливий. Тобто я про це говорю. Тобто, моє враження, що ми зараз напишемо щось таке, створимо історичну пропаганду, всі інше. Я це сам роблю, але я вважаю, що буде міра ефективності, ровно тому, що треба робити з обов'язку. От. Я вважаю щось інше. Я вважаю, що зараз на першу чергу дуже важливо це створити нові наративи в самій Україні. Нові наративи. В якому контексті я не знаю, але я згоджуюся з тим з Томашем, що це має бути як можна ширший наратив. Європейський наратив, глобальний наратив. Я пробую з глобальним наративом. Хтось попробує європейським тим, що світ європейським. Але дуже важливо почати вписувати Україну в ширший контекст. Не знімаючи національної точки зору, національної парадигми, але обов'язково вписуємо. Те, що Сергій Плохій давно говорить, я це теж про це підписуюся. І тут розумієте, тут не є розмова про історичну пам'ять для мене. Це просто про створення добрих наративів, якісних наративів, підручників, посібників, але якісних. Якісних, які можуть промовляти, зокрема, до населення Кривого Рогу, до Маріуполя і таке всі інше, бо для львів'ян дуже легко писати книжки, ми знаємо, як вони будуть це приймати. Це питання радше, я вже скажу, таланту, але я вважаю, що це дуже важливо це робити. Дякую. Дякую, Ярославе. Годинник показує, що ми вже вичерпали час відведений для нашої дискусії, але, колеги, якщо хтось щось має дуже важливе сказати і наполягає на слові, я 2 хвилини дам. Якщо немає, то я дуже дякую всім за участь. І від себе хотів би додати, що напевно було би помилкою з нашого боку починати дискусію з Путіним, з його тезами, прийнявши, так би мовити, його правила гри. Тому що тоді б ми почали грати за правила, нав'язаними Путіним, і почали б доводити, що от українська держава має право на існування, бо ще в Київській Русі ми були окремим народом, а не мали нічого спільного з росіянами, або таке інше. Українська держава має право на існування, тому що в 91-му році вона самовизначилась як нація і вирішила бути самостійною державою. І тому що, згідно міжнародного права, вона і принципу недоторканності кордонів, вона має право існувати саме в тих кордонах, які визначені цими договорами, підписаними, до речі, і ратифікованими Росією. Все інше від лукавого. Всі ці питання, які заторкнуті і в опусі Путіна, і в інших опусах російської пропаганди, вони заслуговують дослідження, вони цікаві, але вони не мають прямого відношення до питання, має право існувати українська держава чи ні. Вона має право існувати, тому що українці хочуть бути незалежною нацією. Все, вони мають на це право. Ну і, очевидно, на цьому не кінець. Я очікую, що завтра Путін знову виголосить чергову промову, який знову буде наводити якісь історичні аргументи. Тобто слухаємо, мотаємо на вус, але згадаємо нашого класика. Та нехай собі як знають, божеволюють, конають нам своє робити. Дякую всім за участь, дякую особисто для мене дуже цікаву дискусію. Я зараз скажу, Ярославе, я ще хочу сказати, що для мене вона особливо корисна, тому що я зараз готую статтю на дуже близьку тему. Це в рамках гранту, наданого мені інститутом Кеннана. І я не випадково обрав для себе таку вигідну позицію модератора для того, щоб перш ніж я сформулюю свої власні висновки, послухати мудрих людей, які щось можуть сказати на цю тему. На цьому я закінчую цю частину, і Ярослав Грицак хотів зробити оголошення. Прошу, я дуже дякую за можливість брати участь в такому гарному товаристві. Особливо хочу солідаризуватися з паном Сергієм, паном Денисом, тому що розумію, зараз в них нелегкий період їхнього життя, але я переконаний, що цей час скінчиться рано чи пізно, і ми повернемося до ваших міст і будемо робити. Ну, особливо у пана Сергія, так, який з мене. Так. Ми просто хочу висловити вам висловити нашої солідарності глибокої з вами. І все можливо і допомоги. Ми з вами. Я хочу сказати, що Олександр, як будеш писати статтю свою, не забудь подякувати всім учасникам семінару. Маю твердий намір це зробити. Так, а я хочу оголосити, що наступний сім нашого семінару вже відбудеться за тиждень, 6 жовтня. І тема семінару нашого це є окупація як повсякденний виклик, окуповані території України під час минулих воєн та поточної війни.
Це за участю буде Тетяни Тонсмайер з Вурпальтайського університету, Андрія Домановського, спеціального кореспондента офіційного агентства Армія Інформ Міністерства і наші добрі знайомі Геліната Грінченко з Харківського університету. А провадити цей семінар буде дуже відомий дослідник, проведений дослідник історії війни Олександр Лисенко. Слідкуйте за повідомленнями і дуже запрошую вас до участі в семінарі за тиждень. І зразу скажу, що наступний семінар через цього буде 27 числа, де будемо говорити про досвід біженців. Так що слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями. Ще раз вам дякую за участь і бажаю вам спокійного, теплого, доброго кінця тижня, і не тільки те, що наступне за ним буде. Дуже вам дякую. Дякую, Ярославе. Я лише додам, що відеозапис сьогоднішньої дискусії незабаром буде в Ютубі від німецько-української історичної комісії. Дякую всім і до побачення. До побачення. До побачення.